Отже, тема сьогоднішньої презентації – розуміння порівняння об'єктів в C-Sharp. З одного боку, тема відносно проста, з іншого боку, є багато своїх нюансів, які я спробував узагальнити в цій презентації, про що хочу вам розказати. Отже, серед основних механізмів порівняння об'єктів є оператор 2 дорівнює, є механізм GetHashCode equals, ну і є всякі кастомні можливості, які ми сьогодні розглядати не будемо. Почнемо з оператора 2 дорівнює. Відразу я буду показувати приклади з коду. Отже, є декілька варіантів об'єктів, які працюють дещо по-різному. Почнемо з built-in об'єктів. Значить, я маю базовий клас built-in types і є похідні класи, які порівнюють ті самі дані, ті самі об'єкти, порівнюють через 2 дорівнює оператор і через equals GetHashCode. Отже, що ми маємо? Інти, лонги, децимали, стрінги. І зараз порівнюємо через оператор 2 дорівнює. Ну, тут все доволі просто. Бачимо, що коли порівнюємо два інта з однаковими значеннями, вони рівні, коли з різними, то вони різні. Аналогічним чином для типу long, аналогічним чином для типу decimal і для типу string. Наступний приклад це є порівняння кастомних структур. Знову ж таки, вхідний клас, є базовий клас. У нас є якась структура, особливість структур полягає в тому, що щоб використовувати оператор 2 дорівнює, нам треба його явно перевизначити, що тут і є. Крім того, коли ми перевизначаємо оператор 2 дорівнює, ми маємо перевизначити не дорівнює. Отже, в даному випадку є проста структура, яка має якісь три філди, звичайні built-in типи, і оператор порівняння перевіряє рівність кожної з них. Отже, це перший приклад. Другий приклад трошки відрізняється. Тут є в структурі є член класу, член структури є клас. Так само ми порівнюємо всі три елементи, які є в цій структурі, і конкретно приклади, перший айтем і другий айтем структури, вони є однакові, третій відрізняється від них. Для першої структури, для другої структури маємо дуже схожим чином, перші два однакові, другий клас референс має референс на інший інстанс, але таким основним значенням. Отже, запускаємо ці приклади. І, що маємо, що дві структури з однаковими значеннями рівні, а друга, третя структура, які мають різні значення, різні. І коли порівнюємо той самий об'єкт, то так само, звичайно, що вони рівні. А коли ми порівнюємо іншу структуру, яка містить референс на клас, то маємо рівність, коли маємо референс на той самий клас, і маємо нерівність, коли маємо референси на різні класи, незважаючи на те, що вони мають однакові значення. Так,
Ну і так само, коли маємо референс, коли маємо, коли порівнюємо ті самі той самий об'єкт структури, то вони рівні. Наступний приклад – це є порівняння референс типів. Отже, так, сказав, що тут маємо, які значення. Маємо простий клас з трьома простими філдами. Перші два інстанси мають однакові значення, третій інстанс відрізняється. Отже, коли ми порівнюємо перші два інстанси, і вони є, вони мають однакові значення в собі, але оскільки це є референс-тайпи, то вони не рівні, порівнюються референси. Так само порівняння другого і третього, і лише порівняння об'єкта самого себе з самим собою дає рівність, тому що це, ну, тому що той самий об'єкт має той самий референс. Ще один приклад порівняння анонімних типів. Значить, тут все дуже схожим чином. Створюємо анонімні об'єкти, даємо якісь прості значення. І другий приклад, схожим чином, як ми дивилися для референс-типів, так само маємо в анонімному об'єкті маємо референс, і перші два об'єкти мають референс на той самий об'єкт, і другий, і третій інстанс має референс на інший об'єкт. Запускаємо, дивимося, що ми отримали. Отже, анонімні об'єкти, незважаючи на те, що вони мають однакові значення, вони не дають рівність в обох випадках, і лише коли ми маємо той самий об'єкт, лише в цьому випадку ми маємо рівність. Підсумовуючи те, що було щойно продемонстровано, можна сказати, що value типи і string разом із ними, для них оператор 2 дорівнює, працює, ну, порівнює значення цих операндів. Якщо вони рівні, ми отримуємо рівність, отримуємо true, якщо не рівні, отримуємо false. Для референс-типів порівнюється, для референс-типів крім стрінга, порівнюється референси, якщо ми маємо референс на той самий об'єкт, лише в цьому випадку ми отримаємо рівність, інакше ми отримуємо нерівність. Анонімні об'єкти працюють так само, як референс-типи. І ще раз наголошую, що для value-типів, щоб використовувати оператор рівності, ми маємо його явно перевищити. Йдемо далі. Наступний механізм GetHashCode equals. Значить, що це є взагалі таке? Всі об'єкти C-Sharp наслідуються від базового типу Object, і він має віртуальні методи GetHashCode і equals. Це означає, що всі об'єкти C-Sharp мають явно або неявно цю пару методів. Значить, такий принцип. GetHashCode – це є метод, який вертає int звичайний. І це є, ця операція має бути швидка, тому що вона може викликатися для багатьох об'єктів. Equal
Значить, ще що, якщо ми маємо два об'єкти, які equals функція сприймає як однакові, equals метод, в них хеш-коди мають бути так само однакові. Але це не означає, що для різних об'єктів хеш-коди будуть завжди різними. Наприклад, якщо візьмемо тип long, який є 64-бітний, і для кожного значення цього типу має бути якийсь хеш-код. Але варіантів хеш-коду всього 32 біти, і відповідно будуть попадатися якісь значення, які не будуть, будуть повторюватися для різних значень. А тому принцип використання GetHashCode і equals, що спочатку об'єкти порівнюються на GetHashCode, і якщо тільки, якщо хеш-коди відрізняються, значить об'єкти не рівні відразу, а якщо хеш-коди однакові, тоді після цього треба перевірити об'єкти на equals і вже переконатися, що вони є дійсно рівні чи не рівні. Так само, як для, як ми дивилися для оператора рівності, дивимося, як працюють GetHashCode і equals для різних типів. Отже, почнемо так само з вбудованих простих типів. Так, значить, ми маємо для інтів маємо два інти з однаковими значеннями є так само однаковими. Хеш-коди в них відповідно однакові. Також особливість для інта, власне, що хеш-код інта є самим значенням інта. А для типу long, отже, ми маємо так само для однакових значень маємо маємо рівність, маємо однакові хеш-коди, для різних значень маємо різні хеш-коди і не рівність. І от, наприклад, я перед тим казав, що маємо два значення типу long, які самі значення є різні, але в них є однакові хеш-коди. От для цих двох значень хеш-коди однакові, але функція equals вертає нерівність. Як маємо. Аналогічно працюють функції getHashCode і equals для інших типів decimal, string. Кажуть, що до .NET 4 в типу decimal був баг, і значення, однакові значення, які були по-різному записані з різною точністю, але які значення по факту були однакові, що вони давали різні хеш-коди. Але в 4-му дотнеті це вже зафіксовано. Наступний приклад порівняння структур. Отже, дивимося на ті самі структури, які ми порівнювали оператором рівності. Перша структура, проста структура з простими типами, і друга структура, включає референс тип. І ті самі дані, що маємо перші два об'єкти мають однакові значення, перші два інстанції, третій об'єкт відрізняється, і так само, коли ми маємо референс тип, відрізняється референс для третього об'єкту. І що ми отримуємо тут? Перша і друга структура, які мають однакові значення, вони рівні.
структури друга і третя, яка відрізняється, вони є нерівні. І коли ми порівнюємо об'єкт із самим собою, так само маємо рівність. В другому випадку так само однакові структури мають однакові, ну, і однакові хеш-коди, і рівність. І коли ми маємо різні референси, незважаючи на те, що об'єкти, значення в об'єкті однакові, на якій ми маємо референс, порівнюються референси, і ми маємо нерівність. І коли ми порівнюємо об'єкт із самим собою, аналогічно. Тут, до речі, цікавий приклад, ми бачимо, що навіть коли ми маємо нерівність, тут для всіх об'єктів ми отримали однакові хеш-коди, ну, так в даному випадку працює стандартна реалізація. Так. Йдемо далі. Можна питання? Чому, навіщо нам використовувати GetHashCode equals, якщо є подвійне дорівнення? Так, ну, власне, мета в тому числі цієї презентації порівняти, і далі я ще дещо розкажу, я думаю, відповім на твоє питання трошки пізніше в процесі презентації. Добре? Окей, добре. Вернемося до цього питання. Дякую. Так, наступне ми порівнюємо референс типи. Що ми маємо такі значення. Так, отже, референс. Перші два об'єкти мають однакові значення, третій відрізняється. Так, оскільки це є референс типи, то ми отримуємо нерівність для перших двох об'єктів, хоча вони мають однакові значення. Для другого і третього аналогічно, але вони мають ще крім того і різні значення. Ну, і порівняння референс типу самого з собою дає рівність. Тут хеш-коди вже відрізняються від об'єкта до об'єкта. Так. І ще порівняємо анонімні типи. От, перший приклад – це є анонімні типи без референсів, і другі І другий приклад, ми маємо референси типу simple class. Отже, що ми маємо? Коли для простих анонімних типів, коли ми маємо однакові значення, ми маємо рівність. Тобто працює анонімні типи через GetHashCode і equals працюють так само, як референс тип. Нагадаю, що оператор рівності для анонімних типів давав нерівність, якщо це є різні інстанси. В цьому є відмінність. Ну і якщо ми маємо різні значення, ми маємо нерівність. Якщо об'єкт порівнює з самим собою, маємо рівність. І для другого прикладу, коли анонімний об'єкт має референси, в тому числі, то так само порівнюються референси, і коли ми маємо референс на той самий об'єкт, перший і другий
анонімні об'єкти рівні, другі і треті маємо референси на різні об'єкти, незважаючи на те, що самі об'єкти мають однакові значення, а ми маємо нерівність. Ну і сам об'єкт рівний в собі. Отже, саме по цьому, отже, референс-типи, крім стрінга, порівнюються по референсах. Для GetHashCode equals вони, об'єкти є рівні, якщо рівні референси, якщо референси не рівні, об'єкти не є рівні. А для value типів і стрінга порівнюються значення. Якщо об'єкти мають однакові значення, вони рівні. Якщо мають різні значення, вони є не рівні. І якщо об'єкти містять, якщо об'єкти містять референси, то якщо value типи містять референси, то порівнюються самі референси, а не ті об'єкти, на які вони посилаються. І анонімні об'єкти працюють так само, як value типи, на відміну від оператора рівності. І вони порівнюються по значенню. Так, наступне це те, що ми можемо перевизначати як оператори рівності, так і GetHashCode equals. І розглянемо ще декілька прикладів. Отже, ми маємо якийсь клас, в якому маємо три поля, от, і згідно з нашої логіки, ми маємо порівнювати ці об'єкти не по всіх трьох полях, а, наприклад, по двох, по ID і по name. І отут в нас реалізоване порівняння. Значить, оператор має референс equals між цими двома операндами, тому що ми не можемо використати оператор рівності, тому що ми, власне, його перевизначаємо і отримуємо рекурсію. Тому потрібно використовувати референс equals. Далі так само перевіряється референс equals на нали. Якщо ми маємо два об'єкти null, то якщо ми маємо не той самий об'єкт, якщо це дає false, і якщо перший оперант не рівний null, і другий не рівний null, тому тоді ми можемо порівняти, вже доступитися до їхніх полів. Наступне. Ага, ну і так само оператор не є. Наступне, що ми робимо, ми маємо декілька об'єктів. Значить, перші два об'єкти мають однакові поля ID і name, по яких ми їх порівнюємо, як ми перевизначили, але відрізняється не третє поле, яке ми не використовуємо для порівняння. І третій об'єкт має відмінність у тому полі, яке ми порівнюємо. Так само ще ми маємо четвертий об'єкт, який посилається на той референс четвертий, який рівний референс першому. Так, вже перший варіант порівняння це ми просто не передаємо в метод ці об'єкти, і ми їх порівнюємо. А другий варіант порівняння, коли ми порівнюємо
функція, яка працює не з цим конкретним типом, а працює з базовим типом, в даному випадку з об'єктом. І третій варіант, коли ми працюємо через дженеріки, тобто так само передаємо, передаємо об'єкти, але як дженеріки. І тут ці виклики цих трьох методів порівняння через конкретний тип, через базовий тип і через дженеріки порівнюються ті самі об'єкти і дивимося, що ми маємо. Отже, коли ми порівнюємо власне той самий, ну, той тип, для якого, з яким ми працюємо, а для першого і другого об'єктів ми маємо рівність, тому що вони мають однакові поля, типу яких ми порівнюємо, як ми перевизначили. Другий і третій відрізняються, ну і перший і четвертий мають той самий референс, вони рівні. А коли ми порівнюємо через базовий об'єкт, ми бачимо, що тут раптом виникла нерівність між першим і другим. І так само в дженериках нерівність між першим і другим. І лише в випадку, коли ми маємо той самий об'єкт, ми маємо рівність. І сталося це тому, що оператор рівності є статичним. Коли ми його перевизначаємо лише для того типу, для якого ми його перевизначаємо. Якщо нам треба використовувати базовий тип або працювати з дженериками, оператор рівності не працює. Це є певна складність, певна небезпека, тому про це, якщо ви працюєте з операторами рівності, про це треба пам'ятати. Це, що стосується GetHashCode equals методів, вони є віртуальними і такої проблеми немає. Давайте подивимося. Виходимо. Дуже схожий приклад. У нас є дуже схожий клас. Тут маємо якось перевизначений equals і GetHashCode. До речі, equals, як має працювати equals, він має розрізняти, якщо ми маємо референс на той самий тип, має бути референс на той самий об'єкт має бути завжди true. А якщо ми маємо, далі ми приводимо оперант до потрібного до поточного типу override class 2, якщо він є налом, тобто він не приївся, тоді об'єкти не рівні, вертаємо false. І остаточно, якщо він привівся, ми порівнюємо згідно з нашою логікою в даному випадку так само по ID і по name. А що стосується GetHashCode, тут може бути багато різних варіантів, як його реалізувати. От, даний приклад, який зараз є, зараз його закоментую, він є згенерований прямо в Visual Studio. Ми можемо вибрати Quick Action і Generate GetHashCode. Тут можна вибрати, по яких саме полях нам треба його генерувати, наприклад, по перших двох. І так, ну і заодно ще згенерувалися оператори рівності і нерівності. Але от цей приклад, який тут закоментований, от він згенерився засобами Visual Studio. Добре, це я верну, як воно було. Так. Значить, це є один приклад. Другий приклад, оскільки анонімні об'єкти, GetHashCode для анонімних об'єктів працює по значенню, ми можемо зробити таким чином. Ми можемо вибрати
ті поля, які нам потрібні для порівняння, створити анонімний об'єкт і запустити хеш-код для такого об'єкту. Ну і подивимося, що ми, як порівняються наші перевизначені об'єкти. Значить, перші два об'єкти мають однакові значення в тих полях, які ми порівнюємо. Відмінності в третьому полі, третій об'єкт відрізняється, четвертий є референсом на перший. Так, і так само перевіряємо, порівнюємо об'єкти конкретного типу, даного типу, порівнюємо об'єкти типу базового object і порівнюємо через generic. І що ми отримуємо? Значить, перші два об'єкти ми отримуємо, що вони є рівними, другий і третій є нерівними. І перший і четвертий, як завжди, один референс дає рівність. Це коли ми порівнюємо для конкретного класу, для даного класу, коли ми порівнюємо об'єкти з базового класу, маємо ті самі результати. Того ми маємо такі результати, як ми прагнемо мати, і для дженериків то саме. Тобто ми в цьому випадку, якщо ми використовуємо GetHashCode і equals, оскільки вони є віртуальними, їх використання в різних місцях програми є більш безпечним і більш гнучким. Можемо передавати, як можемо використовувати женеріки, базові класи, посилання на базові класи. І от це перша частина відповіді на питання, для чого нам потрібні GetHashCode і equals. Так, ну але це ще не все. Трошки рано. Подивимось деякі приклади, ще деякі приклади, як використовуються, як де використовуються ще хеш-коди. Отже, маємо ще один приклад. Значить, клас, певний клас з певними значеннями. Тут для нас є важливим, що в перевизначених хеш-кодах GetHashCode і equals, вони, значить, GetHashCode, ну, для прикладу зроблено, що GetHashCode вертає групу ID. І, значить, equals використовує базове порівняння equals. І, ну, стандартну реалізацію. І певна реалізація оператора рівності, дуже схожа на те, що ми вже бачили. Ну, змінність в тому, ну, головна мета цих перевизначень, щоб ми мали якийсь вивід на консоль, щоб ми бачили, коли, власне, що викликається. І які методи, які порівняння використовуються при роботі з колекцією. А перший приклад – ліст звичайний. Отже, ми маємо тут 4 об'єкти. Значить, два з них мають однакову групу ID, відповідно мають однаковий GetHashCode. Так, і значить, подивимось, що буде, коли ми шукаємо contains в лісті по значенню, по об'єкту, і коли використовуємо any. І тут, ну, тут явно видно, що це є оператор рівності. Отже,
Для ліста, коли ми шукаємо по лісту, ліст контейнс, цей маркер, коли ми шукаємо по лісту, просто йдемо по всіх об'єктах і реалізація ліста йде по всіх об'єктах і викликає equals для кожного з них, поки не знаходить той об'єкт, який верне true. Ну, досить очевидно, що коли ми використовуємо any, то використовується оператор рівності. І так само йдемо по всіх об'єктах, і поки не отримуємо true. Так, а наступний тип колекції хешкод, хешсет, перепрошую, ті самі об'єкти і ті самі операції над ними. Отже, коли викликається хешсет contains, тут вже спочатку використовується GetHashCode. Тобто приходить нам на вхід об'єкт, об'єкт Object 3 цей от, і для нього викликається GetHashCode, і сама колекція хешсет призначена для швидкого пошуку по хешкодах. І далі шукаються, далі витягають тільки ті об'єкти, які мають той самий хешкод, у нас таких об'єктів 2, і вже тільки вони порівнюються, цей 4-й, 3-й, з ID-шками 4-3, і тільки для них вже викликається equal. І, ну, ще раз, що це виконується швидше, тому що не треба викликати equals на всіх об'єктах. Так, і для any, ну, працює аналогічним чином, як і для ліста, тобто тут є перебір об'єктів. Dictionary дуже схожим чином працює до хешкоду, фактично з точки зору до хешсету, перепрошую. Фактично з точки зору виклику функції getHashCode і equals, вони є ідентичними, як і для хешсету для Dictionary. Any всюди працює однаково. І ну, це друга частина відповіді, для чого потрібні функції equals і getHashCode. А я відповів на питання твоє на рахунок цього? Так. В принципі, так. Єдине зауваження, можливо, що на слайді я б там би прописав, що by default reference типи equals метод reference типів порівнює референси by default, а не. Дякую за зауваження там. І ще одне питання, яке зараз коротко обговоримо. Значить, що, ну, як ще можна реалізувати GetHashCode, крім тих варіантів, які ми дивилися. В принципі, є там, ну, багато різних типів, багато різних алгоритмів, які дають хеш. Тут, ну, приведені деякі з них, далеко не повний список. А в принципі, вони всі, ну, дають, ну, результат, який ми очікуємо. А зараз вважається, от тут є посилання внизу слайду, там, ну, написано, результати експерименту проводилися, порівняльний аналіз проводився цих алгоритмів, що найшвидшим є XX-хеш. Також є на GitHub ідея включити це, ну, стандарт, ну, цей алгоритм, включити в стандарт, C-Sharp-овський стандарт, з можливістю відразу отримувати по різній кількості операндів, отримувати хеш-коди. І, ну, це все, що я хотів сьогодні розповісти. Може, ще якісь питання?
У мене є не то ж питання насправді. Є нюанс використання GetHashCode, тобто в референс-типах, якщо ви додали об'єкт до хешсету чи дікшенері у якості ключа, тобто перевизначили equals getHashCode, додали до дікшенері і хешсета, не бажано змінювати потім значення, по яких ці getHashCode, результат getHashCode equals визначаються. Ну, тобто не можна філди змінювати. Тобто в такому випадку треба видалити об'єкт з дікшенері, змінити його стан, якщо цей об'єкт в якості ключа виступає, змінити його стан, а потім знову додавати дікшенері хешсет. Бо якщо ви зміните об'єкти, він все ще буде в дікшенері в хешсеті, то потім ви фактично його можете не знайти. Там. Дякую за комент. Та, ну і ще один комент, на якому не наголошував, що оскільки для анонімних типів GetHashCode equals працює по значеннях, то ми можемо використовувати так само анонімні об'єкти для ключів. Так само, ну, в дікшенері і в хешсет, якщо можливо, є якась специфічна задача.